Привітання. Всім привіт! Света оператор, я Михась, бжу Смарт Пасіка. Что у нас сегодня отбылося? Мы собрали трохи урожая, ось бачите, это полные сутеры, ось, это пустые сутеры. Ну, але тут пчел отбудовали ващину, что может спотребиться на наступный год. И зараз мы будем робить что? Мы будем подсаживать матку у один вулик, у якого вельми такие дефенсивные пчелы. Ось мы взяли оттуда одну рамку, и мы будем робить это методом изолятора. Ось у нас такий однорамочний ізолятор. Ось рамка з того ж вулі. Глядите, что тут відбувається. Тут у нас відбувається пчела на выходе. Ось маленькая пчелка только вышла. И что тут есть? Тут есть напрыск. Это значит, что, по-перше, тут есть пірга. Ось ще одна пчелка вийшла. Бачите, скільки зараз буде виходити. Тут є пірга, тут є наприск. І що тут ще цікавого є? І пчела на виході. Це те, що треба для підсаджування матки. Значить, ми ставимо це сюди, рамку. Після ми беремо, ось ця матка наша, вона вже давно тут в заточенні, і треба її визволяти. Будемо зараз пробувати визволити. Свет, можеш зачинити спочатку, щоб матка не вылетела. Потому что молодые матки плодные так само летают. Это доказано. Вот. На власному досвіді. Зараз ми беремо ось эту нашу закривачку аккуратненько. У нас под руками скотч. И мы аккуратно выпускаем матку из этого плена. З одного плена у інший плен. Ось. Видите, що я роблю? Я сподіваюся, що вона не вилазить. Може, коли довго знаходиться в плену, можна... Так, одна чоловік. Що інше? Так, вони тут всім привикли. Зараз я туди достану ще одну скрепочку. Угу. Ось. Це бакхвост. По ідеї, повинні бути супермірні пчоли. Ну что у нас отбывается там? И она не хочет вылазить. Ну, бывает так. Так, осталась матка. Давай, камон, детка. Уже амаль все есть. Да, матка, до речі, стала такой худенькой, похуделшей, схуднела. Да, ведь пчелы. Так, она не хочет покидать свое гнездышко. Да, не видите, подковыривается эти страсти аккуратно. Може почекати хвилинку? Да, можно почекать. Ну. Давай просто поставимо. Коротше, що ми робимо? Зараз матка, по ідеї, повинна заповзти сюди. Ось ми акуратненько її зачинимо. І през пару днів, я думаю, що през дні 4-5, ми її достанемо в цю рамку. На неї буде куча пчол на цій рамці. Ось, і таким чином сім'я стане мати сюди. Так, цікаво. Ми бачимо, що її пчоли перейшли сюди. А ці перейшла сама матка. Не, матка заблукала. Коли что, мы ее можем... Мы ее можем взять за крылки. Камон. И она, бедняга, за столько часу в плену. Все. Да, треба зачиняти. Света, дякую за подсказку. Треба зачиняти, все. Ми зачинили. Ми її витягнули туди, помістили. Зараз що ми робимо? Зараз ми скотчем закроємо. По-перше, ми не зачинились ніякі пчоли посторонні. Ну, по ідеї, у ідеальних ізоляторах повинні наогул не вилазити, але тут може бути дірочки, тому і заклеїмо.
пчол, до речі, так само не гребують поїсти скотча. Так само реально. Ось такое. Блін. Скотч трохи такий дзвінний, але не так. Ось. А я зараз беру, заклею ось тут і виходить. Ось тут і виходить заклею. Ну, самое главное, что будут вылазить маленькие пчелки, и они будут кормить матку маточным молочком. Это основное, на что тут задумывается. Ось. І таким чином вони будуть набиратися паху, будуть інші пчоли, які ось у тим вулику знаходяться, підходять і це робити. Ну ось, такий ось у нас отримався ізолятор. Зараз поглянемо, де тут матка. Її, звісно ж, можна не убачити одразу. Я бачила її. Бачила. Ну, здорово. Короче, все, я больше не буду тут особливо шмат часу на это тратить. Тут А водички? А, да. Мы не зробили наступне. Мы не полили водичкой. И это, конечно, фейл. Ну, можно зробить это так трохи... Так. Там есть трохи воды. Так. Туди трапил трохи воды. Ну, короче, воды трохи есть. Конечно, не ідеально. О, ось матка лазить, да. Трохи шалено. Але на перші пару днів хопить. Там як карта ляже. Ось. Да, я думаю, такое. Все, достатково. Все, зараз ми йдемо у вулик і будемо ставити в эту рамку. Ходіть. Бачите, сколько тут, блин, пчел. Зараз ми будемо плавно вставляти в этот ізолятор. Не зміщається? Ну, на самом деле не змішається. Треба прижати на стінчі. Так, мы пока поставили эту рамку. Пчелки вирішили себя оборонить. Так, что нам тут робити? Як нам тут зручніше це все організувати? Ну, нам, по ідеї, можна виняти одну з рамок, ось, кормову, наприклад, крайню, підсунути ці рамки і таким чином приживитися. Ух ти, скільки тут оборони, пчола, скільки тут оборони. Может вообще вынуть эту одну рамку, а потом ставим просто парадион. Да. Давайте зараз туди это окунь вернем. Я зараз що зроблю? Я трохи... Ну, коротей, да, ми зараз буде така відказна робота. Буде підкидано сюди ізолятор і просто 5 днів не проверимо. Ми ще запишемося. Ось, все, покуль. Будемо на сумі. С вами была Смарт Пасека. Быж-быж. Пасха на коленке.